Останнім часом китайський ринок кросоверів помітно зміщується у бік великих трирядних моделей, і якщо раніше це були досить утилітарні машини для великої сім'ї, то зараз все виглядає інакше. Китайські бренди буквально штампують такі машини одна за одною. Так, можна скільки завгодно говорити, що інтер'єри у них схожі, і у цьому є частка правди. Але давайте чесно, ви щодня звертаєте увагу на форму дефлекторів, чи на те, що у вас під рукою є масаж, купа екранів та функцій, про які раніше навіть не замислювалися. Тому що китайці зробили ставку не так на різноманітність дизайну, як на насиченість. Підрулюючі задні колеса, пневмопідвізка, проекційна оптика, продвинуті асистенти – все це поступово перестає бути чимось вау і стає нормою. Причому в сегменті, де у традиційних світових брендів за такі опції досі просять зовсім інші гроші. І ще один важливий момент – гнучкість платформ. Один і той же кузов сьогодні може бути і повністю електричним, і підключаємим гібридом. Це не виняток, а нормальна практика. І тут з'являється приклад, який добре відображає поточний тренд. Компанія BYD, яка за останні роки серйозно посилила свої позиції не тільки в Китаї, а й за його межами, виводить новий повнорозмірний кросовер з лінійки Ocean – Sea Lion 08. Модель якраз із цієї логіки. Максимум технологій, акцент на комфорт і відразу кілька силових установок. Повністю електрична версія обіцяє запас ходу до 900 км, а гібридна – близько 400 км на електротязі. І все це завдяки новим батареям другого покоління Blade Battery. По суті, це вершина океанічної лінійки BYD. І питання тут навіть не в тому, хороший він чи ні, а в тому, наскільки такі машини змінюють саму логіку вибору автомобіля. Давайте розбиратися. Якщо подивитися на Sea Lion 08, то відразу видно, що дизайнери явно тримали курс на фірмовий стиль лінійки Ocean. Тут немає різких експериментів, усе побудовано на плавних лініях кузова. Спереду – вузькі денні ходові вогні, які візуально з'єднані тонкою світлодіодною смугою. Нижче розташувалися вертикальні блоки ближнього та дальнього світла, а в центрі – великий повітрозабірник із активними жалюзі. Якщо пройтися по бічному профілю, то тут вже більше практичності. Напівприховані дверні ручки та 20 або 21-дюймові багатоспицеві колісні диски доповнюються плаваючими ковпаками, завдяки яким логотип залишається нерухомим при обертанні колеса. Таке рішення додає автомобілю візуальної солідності та більш витонченого та дорожчого сприйняття. Ззаду наскрізний LED-ліхтар із морською тематикою. Загалом силует досить витягнутий, що одразу натякає на простір усередині. На даху встановлений лідар, і це явний натяк на продвинутий комплекс асистентів D-Pilot 300. По суті, йдеться про систему, яка здатна вести автомобіль за маршрутом від точки А до точки Б, міськими вулицями та трасами з мінімальною участю водія. За розмірами це повноцінний великий кросовер. Довжина – 5115 мм, ширина – майже 2 метри, висота – 1800 мм, а колісна база – 3030. Ретельно пророблена аеродинаміка кузова дозволяє знизити коефіцієнт опору повітря до 0,27. І це справді вражаючий результат для великого 5-метрового кросовера. І ще один цікавий момент – оснащення. Тут очікується досить серйозний набір. Всі моделі стандартно оснащені задніми колесами, що підрулюють, а починаючи з середніх комплектацій, двокамерна пневмопідвізка з ходом 150 мм для адаптації під дорогу і ряд інших рішень для комфорту і стабілізації. За силовими установками картина поки що частково відкрита. Офіційних фінальних характеристик ще немає. Відомо тільки, що модель вийде відразу у двох варіантах – гібридному та повністю електричному. Втім, частина даних вже вибігла через Міністерство промисловості та інформаційних технологій Китаю, і за ними можна приблизно зібрати досить цілісне уявлення. Почнемо із гібрида. Тут використовується система DMP 5-го покоління. Її явно роблять із прицілом на динаміку, але без відмови від економічності.
Базу складає 1,5-літровий турбобензиновий двигун, працюючи переважно як генератор для заряджання батареї у русі. А ось основну роботу беруть на себе електромотори – передній та задній. Сумарна віддача системи десь 650 кінських сил. Великий кросовер з такими цифрами здатний розганятися до 100 км на годину менше, ніж за 5 секунд. За витратою палива заявляють приблизно 3,5 літри на 100 км при розрядженій батареї. Електричний запас ходу – до 400 км, а сумарна дальність з повним баком та зарядом перевищує 1400 км. Але важливо розуміти – це китайський цикл вимірювань, і насправді цифри майже завжди відрізняються. Тепер про повністю електричну версію. Тут логіка схожа. За потужністю електромоторів вона швидше за все буде близькою до гібриду, але без ДВЗ. Основний акцент зроблено на новій батареї Blade другого покоління. З нею заявлений запас ходу сягає близько 900 км, і виробник називає це найкращим показником у класі. Плюс тут використовується 800-вольтова архітектура. І це вже про швидкість зарядки. З 10 до 97% батарея поповнюється приблизно за 9 хвилин, а за 5 хвилин можна отримати близько 400 км пробігу. Салон кросовера поки що офіційно не показали, але тут є цікавий момент. Можна трохи піддивитися через інший автомобіль із тієї ж лінійки. Нещодавно представили інтер'єр седана SEAL 08 і його разом із кросовером показували як частину одного напряму бренду. Тому, якщо скласти пазл, вже приблизно зрозуміло, в якому стилі буде виконаний інтер'єр. Але є й важлива відмінність. Кросовер матиме два варіанти компонування – на 5 або на 6 місць. Що стосується передньої панелі, очікується нове мультикермо з фізичними кнопками. В центрі розмістять великий 17-дюймовий дисплей мультимедійної системи, а для задніх пасажирів передбачать опціональний стильовий екран. І все це разом із безліччю інших опцій у салоні, які ще нещодавно здавалися чимось особливим, а сьогодні вже сприймаються як стандарт для цього класу. Ну і тепер до однієї з найважливіших деталей будь-якого автомобіля – ціна. Офіційного прайсу поки немає, але якщо спиратися на дані місцевих профільних ЗМІ, які, чесно кажучи, досить точно потрапляють у прогнози, картина вже вимальовується. Очікується, що стартова версія Sea Lion 08, а це, до речі, флагман океанічної лінійки бренду, починатиметься приблизно з $32 тисяч. А от якщо дивитися на топові комплектації з повним набором опцій та максимальною начинкою, то там ціна може сягати приблизно $51 тисячі. І ось тепер головне питання не про BYD, не про цифри та навіть не про запас ходу, а про нас із вами. Тому що ми вже живемо у моменті, коли вау-ефект йде. Коли 900 кілометрів, 5 секунд до сотні та зарядка за 9 хвилин – це не фантастика, а просто новий базовий рівень. І найдивніше, до цього реально швидко звикаєш. Сьогодні дивуєшся, а завтра вже питаєш, а що ще є? Але ось що цікаво. Ви самі б на що зараз дивилися при виборі такого кросовера? На бренд та емблему на капоті? Чи те, що реально всередині за технологіями та комфортом? Напишіть у коментарях, як ви до цього ставитеся. Цікаво, ми вже обираємо емоціями. Чи все ж таки логікою? На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.